Вітаю. Думаю, ви погодитесь зі мною, що оцінювання – це надзвичайно важливий складник освітнього процесу. Адже воно не лише дає змогу відстежувати прогрес учнів у навчанні, а ще є потужним засобом їхньої мотивації. Почнемо нашу розмову з простих питань, які має ставити собі кожен вчитель та вчителька у процесі оцінювання. Що, для чого, коли і як ми оцінюємо? Отже, почнімо з того, що ми оцінюємо. Акцентую вашу увагу на слові «що». Завжди потрібно пам'ятати, що ми оцінюємо навчальні досягнення учнів, а не їх самих. Ми, вчителі, оцінюємо компетентності, які на кожному етапі навчання мають конкретні очікувані результати. Їх перелік ви знайдете в освітній програмі. Наступне питання. Для чого ми оцінюємо? Відповідь на це запитання має кілька складників. По-перше, для того, щоб надавати постійний зворотний зв'язок учням щодо їхнього навчального поступу. По-друге, щоб підтримувати учня або ученицю у навчальному процесі. По-третє, щоб визначити наявний рівень компетентності учнів та той рівень навчальних досягнень, який вони опанували згідно з вимогами державних стандартів. Щойно я назвала, по суті, завдання оцінювання, а реалізовувати їх можна завдяки різним його видам. Перші два завдання – зворотний зв'язок та підтримка – реалізуються завдяки формувальному та поточному оцінюванню. Останнє завдання – визначення рівня компетентності – реалізується завдяки підсумковому оцінюванню, державній підсумковій атестації та зовнішньому незалежному оцінюванню. Наступне питання – коли ми оцінюємо? Оцінювання є частиною освітнього процесу, тому воно відбувається постійно. І цей процес не зводиться лише до виставлення оцінок. Оцінювати означає надавати учням постійний зворотний зв'язок і допомагати розвиватися. Саме в цьому є сутність формувального оцінювання, яке є ціннісним орієнтиром нової української школи. Підсумкове оцінювання проводиться періодично, після вивчення певної теми, по завершенні семестру чи навчального року. Водночас воно не протиставляється формувальному оцінюванню, адже має враховувати його результати і має визначати точки подальшого зростання компетентностей учнів. Тобто формувальне та підсумкове оцінювання взаємопов'язані і утворюють єдину цілісну систему. Формувальне оцінювання відбувається постійно, а підсумкове – періодично. Гаразд, ми обговорили, що і коли оцінюємо. Переходимо до питання, як це робити. Зазвичай відповідь на це питання передбачає огляд інструментарію. Про це ми ще поговоримо у наступних лекціях курсу. Але спочатку подивімося на ціннісні засади оцінювання. Оцінювання є частиною освітнього процесу. Воно має бути справедливим, об'єктивним, незалежним і доброчесним. Оцінювання має здійснюватися на засадах компетентнісного підходу. Тобто завдання мають бути практикоорієнтованими. Розробляти їх потрібно на зрозумілих для учнів зразках, наприклад, наближених до їхніх життєвих реалій. Учні мають бути активними учасниками процесу оцінювання. Вони мають розуміти критерії та вміти їх розробляти для окремих завдань. Мають вміти оцінювати роботу свою та інших, тобто здійснювати само та взаємооцінювання. Оцінювання має бути максимально вільним від суб'єктивних уявлень вчительки чи вчителя про певний еталон. Воно ґрунтується на чітких критеріях, які знають та розуміють учні. Кожна школа та вчитель мають право на власну систему оцінювання. Це означає, що школа може застосовувати власну шкалу. Головне, щоб оцінки за цією шкалою можна було переводити в оцінки за національною. Кожна школа та вчитель може адаптувати критерії, розробляти правила та процедури щодо оцінювання. Отже, ми розглянули з вами мету та ціннісні орієнтири оцінювання.
Погляньмо тепер, які зміни відбулися в процесі оцінювання згідно з концепцією нової української школи. По-перше, тепер формувальне оцінювання має застосовуватись на всіх рівнях здобуття освіти. По-друге, державні стандарти для початкової та базової середньої освіти визначають, що оцінювання має ґрунтуватися на засадах компетентнісного підходу. По-третє, оцінка є конфіденційною інформацією, яка не оприлюднюється іншим учням і не використовується для їх рейтингування. По-четверте, школи отримали автономію у розробленні власної системи оцінювання. По-п'яте, починаючи з другого класу, з навчальних предметів та інтегрованих курсів у початковій школі проводять діагностичні роботи. Вони спрямовані на перевірку результатів навчання учнів. Результати діагностичних робіт аналізують та використовують, щоб вчасно відстежити та поліпшити їхні навчальні досягнення. І останній, шостий пункт. У початковій школі учні в підсумковому оцінюванні отримують характеристику набутих умінь, а не просто оцінку за навчальний предмет. Поговоримо тепер про те, як відбувається оцінювання у Фінляндії і як це співвідноситься із системою оцінювання в Україні. І я пропоную вам звернутися до освітнього досвіду Фінляндії, оскільки ця країна вже кілька років поспіль входить до найкращих прикладів освітніх практик за результатами дослідження PISA. Розгляньмо кілька важливих критеріїв у фінській практиці і порівняємо з українським досвідом. У Фінляндії оцінювання не є самостійною діяльністю в школі. В українській освіті, як і в будь-якій іншій, оцінювання також тісно пов'язане з організацією освітнього процесу загалом. Учнів не порівнюють одне з одним. У концепції нової української школи також закладено цю ідею, за якою учень або учениця сьогоднішні можуть порівнюватися тільки з собою вчорашніми. У Фінляндії немає оцінювання на національному рівні, тотожного державній підсумковій атестації, яка передбачена в Україні. В цьому є відмінність у системах оцінювання. Учні не оцінюють учителів, якщо тільки вчитель не запитує про зворотний зв'язок щодо свого викладання в межах оцінювання результатів навчання учнів. У нашій системі також немає такої практики. Водночас учні можуть оцінювати учителів під час проведення моніторингів або інституційних аудитів. У Фінляндії немає шкільних інспекторів, немає оцінювання окремих шкіл або вчителів. В українській системі такі процедури існують. Фінські вчителі не оцінюють одне одного. У практиці роботи українських шкіл учителі можуть оцінювати одне одного під час взаємовідвідування уроків, під час проходження атестації або сертифікації. Директори не оцінюють окремих учителів. У системі освіти України директори можуть оцінювати діяльність вчителів, коли вони проходять процедуру атестації. У Фінляндії немає перевірки навчальних матеріалів та підручників. В Україні такі перевірки існують. Підручники проходять процедуру експертного оцінювання та грифування. Оцінювання не ґрунтується на особистості учениці чи учня, їх темпераменті або інших особистісних характеристиках. У практиці оцінювання в школах України також передбачається оцінювання результатів навчання учнів, а не самого учня чи учениці. Як бачимо, не всі особливості оцінювання результатів навчання учнів Фінляндії та України збігаються. Проте важливо, що збігаються ціннісні засади, як от недопустимість порівняння учнів між собою, оцінювання результатів навчання учнів, а не їх самих особисто, розгляд оцінювання як частини освітнього процесу. Головна відмінність полягає у тому, що у Фінляндії відсутні процедури зовнішнього оцінювання. В Україні
поки що такі процедури існують. Більш лояльний та демократичний підхід Фінляндії до підсумкового та зовнішнього оцінювання зумовлений тим, що у Фінляндії немає занепокоєння щодо результатів оцінювання. Вони не впливають на майбутнє соціально-економічне становище учнів та учениць. Освіта не розглядається як бажаний інструмент соціальної мобільності. В Україні ситуація протилежна. Результат підсумкового оцінювання безпосередньо впливає на майбутнє дитини. Наприклад, на можливості подальшого навчання. Саме тому Україна має гостру потребу в чітко регламентованому зовнішньому незалежному підсумковому оцінюванні, тоді як фіни можуть обійтися без нього. Оцінювання у Фінляндії ґрунтується на певних принципах. Воно є рівним, вимагає відкритості, співпраці та участі учнів. Йдеться про взаємодію, зворотній зв'язок, співпрацю між школою та батьками. Оцінювання системне та послідовне. Є відповідні шкільні процедури, вчителі оцінюють ще й власну роботу. Оцінювання різноманітне та проводиться досить часто. Ґрунтується на цілях та критеріях, враховує вік та здібності учнів. Ці принципи співголосні із ціннісними засадами оцінювання в Україні, тож їх можна використовувати як вихідні положення у розбудові системи оцінювання. У наших наступних матеріалах ми докладніше поговоримо про функції та форми оцінювання, а також глибше зануримося у фінський досвід. До зустрічі!